З початком війни до центрів та бюро правової допомоги на Закарпатті надійшло 5727 звернень, переважна половина з яких від внутрішньопереміщених осіб. В області функціонує 57 консультативних пунктів безоплатної правової допомоги, з яких 25 у місцях поселення ВПО. Загалом система безоплатної правової допомоги в Закарпатській області представлена регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги у місті Ужгороді. Також це є три місцеві центри з надання безоплатної правової допомоги. У нас працює по контракту більше 120 адвокатів. Також у нас працюють наші юристи, які теж надають безоплатну правову допомогу. Первинна правова допомога надається без винятку всім громадянам. Вторинна правова допомога надається вже тим категоріям громадян, які не мають коштів на адвоката. І відповідно, наші адвокати, які уклали з нами контракти, захищають їхні інтереси в судах або представляють їхні інтереси в судах. Ну і наші, звісно, юристи теж саме долучаються до цієї роботи. У воєнний період кількість звернень громадян за консультаціями щодо юридичних питань значно збільшилася. Кількість звернень в порівнянні з минулим роком до наших центрів бюро правової допомоги збільшилася. Не тільки в кримінальному процесі при затриманні, арештах, при призначенні адвоката для захисту інтересів в судах, ну і у цивільних справах, можливо, це теж вплинуло із тим, що в нас іде війна. У нас багато внутрішньопереміщених осіб, які заїхали до нашої області. Понад 300 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які шукали прихисток на Закарпатті, потребували різного роду правової допомоги. Про найпоширеніші проблемні питання та звернення розповідає Константин Молнар, директор Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Найактуальні питання, які стосуються саме цієї категорії осіб, питання, з якими вони частіше всього звертаються, це не тільки стандартні розірвання шлюбу, встановлення, стягнення аліментів, але і такі нетрадиційні для нашого регіону питання, як визнання факту, яке має юридичне значення з приводу встановлення факту смерті на окупованій території. Це нетипічне питання, з якими звертаються до нас, і встановлення, скажімо, факту народження на тимчасово неподконтрольній території України. Крім цього, до цього часу актуальним питанням є відновлення втрачених документів. Особи, переміщуючись із зон активних бойових дій або з тимчасово окупованих зон на підконтрольну територію України, втрачають документи або не встигають їх забрати, або забувають забрати. Є необхідність відновити ці документи для того, щоб вони мали можливість отримати весь спектр як соціальних послуг, так і можливість звернення до різних державних установ, організацій, установ і органів місцевого самоврядування. Порядок перетину кордону, отримання статусу ВПО та інші питання, від яких залежить, чи зможе особа отримувати соціальні виплати та допомогу від держави. Є зміни до певних законодавчих актів, якщо раніше виїзд за кордону потребував нотаріально завірену згоду одного з батьків, щоб вивезти дитину за кордон, то тепер такої згоди не потрібно. Тепер потрібно тільки мати документи, які свідчать родинні стосунки, родинні відносини дитини, яка виїжджає за кордон, із особою, яка її супроводжує. От такі питання, це які чаще всього звертаються до нас вимушено переміщені особи. Процедура отримання безоплатної правової допомоги для внутрішньопереміщених осіб та місцевих жителів не відрізняється. Вимушено переміщені особи – це ті ж самі громадяни України, і вони користуються всіми тими ж правами і можливостями, як і всі інші громадяни України. Навпаки, держава Україна пішла на зустріч цієї категорії осіб і розширила їх права. Якщо в деяких питаннях для отримання вторинної правової допомоги громадяни України мають підтверджувати свій статус,
скажімо, малозабезпеченої особи, або учасника АТО, або ООС, або особа з інвалідністю, або, ну і так далі, там є перелік питань, то особа, яка має статус ВПО, вимушено переміщеної особи, цього достатньо для того, щоб вона отримала весь спектр правових послуг. Скористатися послугами спеціалістів може кожен бажаючий. Для цього людині навіть не обов'язково приходити до центру самостійно, адже функціонує гаряча лінія та режим надання правової допомоги онлайн. Отримати консультацію офлайн ви можете безпосередньо у найближчому центрі або бюро надання безоплатної вторинної правової допомоги з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. Щодо отримання консультації онлайн, ви можете зателефонувати на єдиний номер контактного центру системи безоплатної правової допомоги, який ви бачите на екрані, або для дзвінків з-за кордону ще є один номер телефону. Щодо онлайн-сервісів безоплатної правової допомоги, для отримання консультацій – це кабінет клієнта на офіційному вебсайті безоплатної правової допомоги, Telegram, Viber, а також довідково-інформаційна платформа правових консультацій, яка містить роз'яснення простою мовою щодо прав громадян та порядку їх реалізації, зразки документів та посилання на судову практику. Крім цього, система безоплатної правової допомоги сприяє прокуратурі у документуванні та фіксації воєнних злочинів, а також злочинів проти людяності, заподіяних внаслідок повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Шляхом збору та фіксації працівниками центрів відомостей від осіб, які були очевидцями або ж потерпілими воєнних злочинів на території України, починаючи з 24 лютого.